Опа! Опа, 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 опа! Опа! Опа, опа, підбурок! Так, наконец-то пройшовши 5 кілометрів в одну сторону, приблизно 4 кілометри, почали шукати нові міста Окуньові, тому що до старих міст не добратися. В общем-то, просверлили тільки першу лунку, я сів перший удар і зразу сход. Поколихав трошки другий, витягнув такого красавчика. Нові міста починають радувати. Зараз будемо пробувати розкачувати лунку далі. Так, і так, перша лунка. Один сход, один витяг. Ловлю на крапаля темно-синього цвіта. В общем, переходимо на другу лунку, пробуємо. О, красавчик, Григорович! Так і є він тут. Прям в рота взяв. Сьогодні працює крапаль темно-синій з жовтим пузом. Красота! Пішло півчаса. На першій точці, де ми стали, взяв два окуня. Один чуть меншенький, один чуть більшенький. Один окунь зразу самий перший. Красавчик такий, блін, зійшов під лункою і забрав із собою тройничка. Зараз хочу розказати тактику. В общем, тут йде у нас річка. Бачите, зараз вона гуляє повністю. Це тут глибина на цій річці десь приблизно 4 метри. Сюди пішов чіткий різкий свал. Глибина в місто ловлі виходить десь 1 метр. Ми будемо робити лунки в шахматному порядку вдоль всієї річки. І будемо пробувати його знаходити. Іван Григорович пішов трошки вперед з Гірком. Івана Григоровича вже була одна класна покльовка. В общем, він плюшнею розрубав лунку, але він туди не вліз. Підбурка з собою не було, поки возився, він зійшов. Фух, будемо пробувати зараз. Щось з цього вийде, буде видно. Постояли ми на одному місці приблизно час, за час два хорошеньких схода, два витягнули. В общем, все нормально, вирішили радикально поміняти місце, тому що більше покльовок не було. Зараз переходимо з одної річки на другу і будемо пробувати знову шукати окуня в нових містах. Наконець-то прийшли. Десь півтора кілометра пройшлися до нового міста, стали на річечку. Іван Григорович сказав, що тут хороша річка, раніше ловили непогані окуня. В общем, пацани розійшлися, будемо зараз пробувати в шахматному порядку продвигатися по ній шукати. О, Іван Григорович знайшов клівательне місце, де наконець-то клюнув. Волосатик. Він не клюв, він два рази клював, ну я його піддер. Два рази клював, Григорович каже, ну він його піддер. Не хоче брати особо в рота. Ну нічого, будемо шукати. Дивись. Тикнув? Угу. Так, Григоровича ще покльовочка одна була, це хороший знак. Візьми рукою.
Не влазить. Влазить, да! Він! О-о-о, да! Дивіться, який красавчик! Фу, я ще його витягнув! Рекорд! Фух, рекорд! В рота взяв! Ух, який! Фух! Він! Йоперний театр! Він мені зламав цього балансіра! Ну він того стоїв! Мать його цей балансір! Да! Він! Сейчас ми зробимо заміри. Скільки він важить, у мене є веса. Балансір повністю. Повністю розірваний. Хлам! Ну подивіться на цього красавчика! Глянь, на пів руки! Більше, ніж на пів руки! Збиваю. Так. Кілограми. І так. А ну дай. Скільки? Кіло 550. А ну положи його. Кіло 550. Все. Григорович, це кипяток. Так, знайшли ми тут окуня, містечко. Окунь клює крупний, кілограм, вище кілограма. Одного ловив на 1.5 кілограма на балансір. Дома взяв щучі жерлиці, переробив їх під окуньові. Що я зробив? Оставив все так, як є. Леска на щуку, фіксатор, грузьок, все як положено. Но зробив сюди поводок із флюрокарбона і поставив сюди маленький крючок, той, що на карася. В общем, піднімаю 1 см 15 см, ставлю маленького карасика. Заряжаю 10 жерлиць, подивимося, що з цього вийде. Заряджаємо останню жерлицю. Значить, карасик меленький, кілограмовий окунь його проглотить в самий желудок. Остання жерлиця. І будемо чекати покльовки крупнячка. Готово. 10 жерлиць заряджені. Зараз беремо балансірчик і продовжуємо ловити на балансіра. І так перша зробка в нас на жерлиці. Клюнув окунь. Будемо пробувати. Зараз хай заглотне минутку, ну по чуть-чуть крутить. О, перший раз я ловлю на жерлиці окуня. Опа! Опа, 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 опа! Опа! Опа, опа, підбурок! Єсть, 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 єсть! Єсть! Ви гляньте на цього красавчика! О, да, ще один. Ой, красавчик. Григорович. Ну як вам? О, да. В общем, братани, окунь тут є. Є тут красивий окунь. Клас. Будемо пробувати ще. Виставив всього 10 жерлиць. Так, наші два красавчика. Перший, це ще на 1.5 кілограма ми взяли, є. Другий, той, що тільки що витягнули на жерлицю, він, звісно, да. Трошки менший, але все же. Зараз ми глянемо його вісову категорію. Григорович, скільки ви кажете? Да, ви праві. Кіло 260. Кіло 260. О! Ловим далі. Наш темно-синенький боєць потерпів крушення. Надіваємо голубенького нашого любимого, на який ловили до цього.
Будем пробовать сегодня же на него ловить. Опа, сработка! Григоряна сработочка. Он выставил всего две жерла, три жерлиці. Первая сработка. На окуня. Подожди, подожди, не підсікай, не підсікай. Хай заглотне. Тихо, він підкручує, хай заглотне. А вони в тебе погано крутяться? Та є, готуються такі. О, пішов, пішов, давай, давай. І так, є, борьба, борьба, борьба. Є! О-о-о-о! Ігорян, поздравляю! Показуй. Да! Він! Він! Ааа, да! Красавчик, зараз ми його теж звожимо. Давай, перезаряжай быстренько жерлицю. Півтора часа. В общем, поклевок на жерлице абсолютно не было. Балансир тоже молчал. Было принято жесткое решение менять четко точку дислокации. Шукать новое место. Пацаны пішли вже вперед. Я ще поки склав жерлиці. Іду за ними. В общем, будем шукати нові міста. Сітуван. Вернулись по старих слідах. На те место, где были мы с самого начала. В общем, где ловили, собственно, два окуня и было две поклевки. Будем пробовать. Если будет клювать, расставим жерлиці. Ребята, закончился сегодня еще один самый прекраснейший день окуньовой рыбалки. Негадано, неждано попали мы на ход крупного окуня. Ну, не на ход, а в одній лунке одна поклевка. И спитали сегодня... Прийняли опыт ловли на жерлиці, именно окуня. Первая рыбалочка такая была. Получилось у нас полторушечка, кило 200, килушечка и по 700-800 грамм окушки. Мужики уже собираются додому. Решил показать, похвастаться сегодняшним уловом. Сегодня у меня рекорд окунь на 1,5 килограмма. Что хочу сказать в оконцовке. Ловить окуня, получайте цей... Незабуваемый адреналин. Подписывайтесь на канал. Дальше будет еще много интересного видео. Дальше нас ждут щука, сом. В общем, хищник – это бомба.